Для вручення нагороди за підтримку я задоволенням запрошую кураторку премії почесну членкиню журі Global Teacher Prize Ukraine Наталю Мосейчук. Добрий вечір, друзі. Я півроку вже ношу в собі слова нашої Ліни Костенко, яка сказала, що кожний фініш – це, по суті, старт. І я дуже хотіла попросити вас, щоб наш фініш, про який ми думали, 24.02.22, став величезним стартом для нас усіх, для кожного з нас, для нашої країни. Я пам'ятаю, як в березні таких, як мій Матвій, сиділо в бомбосховищі дуже багато дітей. Вони сиділи в навушниках з айпадами, і їх усіх взяли на руки наші вчителі, такі як ви. Їх ви взяли на руки. А батьки сиділи в стрічках новин. Від нас залежала їхня вода і їхня їжа. А від вас залежали їхні голови і їхні душі. Я не знала, що з 24 числа, два тижні поспіль в центральній лікарні у Охматдиті, безвихідно жила пані Олена. Я не знала, що саме вона приймала тих скривавлених дітей. Я не знала, що вона слухала їхні історії про те, як вони залишилися без батьків, без братів і сестер, без кінцівок. Про те, як вони шепотіли, що в них закінчилося дитинство. Але я точно знаю, що це великий подвиг. Величезне спасибі, пані Олено, вашій особі, всім освітнім терапевтам, всім лікарняним вчителям, які взяли наших дітей, які обігріли їхні серця, які зціліли їхні душі. Спасибі вам величезне. І головне, ви повинні зберегти себе, тому що ви бережете далі наше майбутнє. Пані Олено, ми просимо вас на сцену, давайте підтримуємо оплесками. Олена Анопрієнко. Просимо вас, пані Олена, на кілька слів до мікрофону. Я хочу від цього серця подякувати вам. Подякувати за вашу працю, за те, що ви робите. Без вас не може бути майбутнього. Вчитель – це психолог. Він не може не відчувати дитину, коли він її вчить. Психолог – це вчитель. Я дуже вдячна вам за таку велику відзнаку моєї роботи. Але зі мною великий колектив. І лікарі, і психологи, і освітяни об'єднались біля дітей. Я дякую своєму чоловіку. Він тут сидить. Це головний мій психотерапевт. Я дякую своїм колегам. Я дякую всім вам. І я дякую нашому ЗСУ. Бо вони дають нам надію, і вони виборюють перемогу. Дякуємо вам, пані Олена. Дякуємо вам за все.